Фестиваль «Калузькі фіглі» на Калущині проводиться вже 18 років. Як завжди, у ньому беруть участь окремі виконавці, театральні і хореографічні колективи, автори-виконавці, дуети, в репертуарі яких твори провідних українських майстрів гумору, так і авторські. Це, мабуть, найприємніша подія, яка може бути в році, адже поки ми будемо сміятися, і коли в клубі звучить дитячий сміх, коли в клубі, в будинку культури приходять діти, знаходять свою віддушину, відкривають своє серце і відкривають свої таланти, то тим і багате наше народне мистецтво. Учасники фестивалю впродовж кількох годин демонстрували всі свої вміння у жанрі українського гумору, відтворюючи різні кумедні життєві ситуації, які трапляються у повсякденному житті та побуті. Слід зазначити, що професіоналізм фіглярів-учасників з кожним роком зростає. В майбутньому, щоб ці таланти не зупинялися на Калузькому районі або просто-напросто на регіональному рівні. І сподіваюся, що якраз цей фестиваль дасть можливість, поштовх для нашої талановитої молоді проявляти себе на інших фестивалях і конкурсах. Тому я бажаю тільки одного – позитиву, прогресу і усмішок. Сміх – це сила, вже вкотре доводять учасники фестивалю гумору і сатири. Вони до реготу розвеселяли публіку своїми дотепними виступами. Дзвінким сміхом та гучними оплесками сприймали глядачі гуморески наймолодшого фігляра Богдана Смольського народного дому села Вістова, а також Миколи Поповича, учасника гумористичного театру «Кум», авторську інсценізацію «Дві куми» у виконанні гумористичного дуету народного дому села Завій. Слід відзначити, що його керівник Світлана Петрів сама є автором усіх жартів, ідеї для яких бере з повсякденного життя. Є нагода звернутися до нашого начальства, аби трохи нам позасипали ями. Бо у нас тепер, але то теж з одного боку добре, бо їдете у Завій. Приїжджаєте, навіть камінь із нирок може повилітати, не то що з-під коліс. Так що то теж з одного боку добре, і масаж, і все. А в автобусі, як відкриті люки, як дощ паде, то зразу душ. Аби вийти в Завій на довгу гору. Да, правда, зробили 500 метрів асфальту, вже є, за мільйон. А далі там йдуть ями. Ну, де я кажу, так як є, що я буду брехати? Далі там починаються завійські ями. Все, яма, камінь вискочив, яма другий вискочив. Ви приїжджаєте здорові до нас на шинку, на ковбасу і на яйця. Запальними танцями заводили публіку і хореографічні колективи народних домів, сіл Копанки та Новиці. Виявляється, жартувати можна і у цьому напрямку мистецтва. Відтак усіх учасників привітали завідувач відділом аматорської творчості навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Наталія Штиркало, сільський голова Вістовий Василь Хомич, засновник фестивалю «Калузькі фіглі» режисер гумористичного театру «Кум» Олександр Новосад. Усіх фіглярів Калущини нагороджено грамотами за участь у фестивалі. Окрім цього, володарями альбому «Золота колекція українського гумору» стали дует із села Завій. А Микола Попович представлятиме Калущину на другому всеукраїнському відкритому фестивалі «Гуцульська родина» у селищі Ясеня Закарпатської області.